Привіт, друзі! Хочу продемонструвати вам один спосіб нанесення сатину, яким я дуже давно займаюся таким саме способом. І завжди клієнти раді, дуже і результату, і швидкості, можна так сказати. Тут, ви бачите, у нас була стіночка профарбована в темний такий колір, як і сам сатин. Тобто фарбувала стіна ще до мене, хтось пофарбував, і та стіна вже ще не закінчившися, кажуть, ремонт, ще ремонт не завершився, а вже та фарба була дуже страшна і забруднена. А до початку відкриття цього медичного центру залишалось там якісь тижні, і я собі уявляв, що з нею буде вже в самому кінці, її просто придеться перефарбовувати, а потім в самій експлуатації якась пилюка чи ще ж, ну, на темному дуже сильно буде видно. І я запропонував замовникам нанести сатин, що в такому випадку буде більш доречно, і воно має якийсь перелив, бо сатин, він є максимально матовим і мінімально блискучим. От, на що замовники погодились. І ось ми наносимо прямо на ту фарбу, яка була пофарбована, вже була забруднена. Я наношу ось таким чином, тобто валіком накатую сатин, який трошки був розбавлений, щоб валик його брав і віддавав на стіну. Притискаю трішки кельмою. Ну і зараз весь процес ви побачите, але я коротенько розповім цей процес. Притискаю кельмою, ну, розглажую, щоб причесався перламутр, придавлюю, щоб ніде нічого не скакало. Можна так сказати, що хвилинки 2-3, і тоді вже воно починає тужавіти, і після того, як воно вже починає тужавіти, його можна вже причесувати, давати малюнок цьому перламутру. От ви побачите зараз, от саме зараз, ви бачите, пішло десь 2 хвилини, можливо, навіть 3. І я причесую перламутр, і вже видно, куди і як він буде переливатися. Ну і результат в кінці вийшов просто чудовий. Мені сподобався, замовникам сподобався, всі задоволені. І було відкриття, і було все щасливо. Ось зразу після нанесення, коли вже висохло, коли вже розклеїли. І зараз буде маленьке відео, уже коли все обуставлене, уже після відкриття. Гляньте, як шикарно дивиться. Він дивиться, як якась тканина чи якась шкіра. Ну, не як фарба. Це незвичайна фарба. Тут ви бачите, стіночка з сатином полосата. Так падали тіні від світильників, тому що там перегородка була такими полосочками. Всім пока!